Світло у кожну домівку. 200 кілограмів свічок підготували для внутрішньопереміщених осіб у Херсонському хабі. Олександра виховує 3 дітей. У квітні сім'я вимушено залишила рідний Херсон та переїхала до Івано-Франківська. До вимкнень електроенергії підлаштовуються з оптимізмом. А коли дізналися про те, що можна отримати свічки, одразу ж прийшли, каже жінка. Адже така допомога дуже доречна. Дуже актуальна, бо світло зараз вимикають. Дитинка маленька, 2,5 роки, вона трохи лякається без світла. Дуже багато свічок уходить, ну і ціни зараз дуже виросли. І на ціни, і на свічки, на ці акумуляторні засоби на батарейках. То дуже актуально. Ми вже прилаштувалися, як у ресторані, у пляшечку ставимо, і так воно і красиво, і гарно, і навіть такі трошки собі, як святкову вечерю, як нема світла. Сім'я Петрук з Херсона у Франківську з жовтня. Коли відчуваєш таку турботу, каже жінка, навіть на серці стає тепліше. Та й свічки нині річ першої необхідності. Дуже приємно, коли тобі допомагають і ти отримуєш частинку того, що від душі іншої людини, і допомога завжди приємна. Вимикають там 2 години, 4, ну, і тому свічки дуже приємно і романтично. Не тільки фонарик, а й свічки. У Херсонському хабі регулярно надають допомогу у вигляді продуктових наборів, теплих речей та найнеобхіднішого. Волонтери, немов чарівники, враховують усі потреби людей. Усі свічки знайшли аж у Польщі, розповідає Володимир Клюцевський. За підтримки почесного консула Франції у місті Лодзь. Враховуючи часті відключення електроенергії в житлових будівлях наших переселенців в Івано-Франківській в області, то люди часто звертаються з проханням, чи є у нас можливість допомогти свічками. І зараз ми людям даємо без проблем, всім, хто бажає, ту кількість свічок, які їм потрібно, щоб було світло, щоб було тепло і щоб про них відчували турботу. У перший день роздачі від ранку херсонці вже розібрали близько 60 кілограм свічок. Їх особливість у тому, що вони довготривалого горіння. А за потреби волонтери зможуть довести ще близько тони такої допомоги. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.